Як кажуть, не бідна на таланти королівська земля. І ця юна зміна, яка досягла таких успіхів у різних напрямках, з різних предметів, у спортивному житті, я думаю, буде гідною продовжувачкою тих славних традицій, які вже є серед наших авторитетних земляків. Останній дзвінок підводить риску, ставить крапку багаторічному навчальному марафоні з усіма його уроками і змінами. І з нетерпінням чекаємо це свято. Чекають на нього наймолодші учні, щоб отримати такий необхідний перепочинок і набрати сил перед наступним етапом розумового і духовного зростання. Здається, зовсім недавно ми знайомилися, коли ви прийшли у перший клас. Пригадуєте себе? А об'єднувала вас щирість, безпосередність, цікавість. Сторінка за сторінкою гортається наша книга життя. Були злети і падіння, радощі і смуток, але завжди повертаємося думкою в дитинство, до отчого порогу і рідної школи з першим учителем на ганку.